Давайте поговоримо трошечки про фігуру Володимира Остапчука. Тому що одним із найприкметніших моментів цього шоу для мене став момент, який я для себе характеризую. Час поговорити про економічне насилля. І час зробити тему економічного насилля набагато більш видимою, ніж того хочеться всяким Володимиром Остапчукам, який сам вдається до цього. І він у цьому зізнався. Так, це все відбувалося в хіхоньках-хахоньках, але зараз ми послухаємо ці прекрасні уривки у виконанні Володимира і дізнаємося насправді, у чому ж його найглибші комплекси. Раз уж він вирішив дослідити жіночий світ, в свою чергу, вирішив дослідити Володимира Остапчука. Чи важлива незайманість для чоловіка? Чи пофіг? Мені пофіг. Чи важлива незайманість для чоловіка? Ну, взагалі, мені просто хотілося навести вам цей приклад, запитання, обговорення. І для чоловіка. Чи важлива незайманість для мене, Володимира Остапчука, тебе, Богдана Буше, і тебе, Олексія Позитіва? А насправді, багато чого в цьому шоу було дуже близьким до адекватності. Але у випадку з Володимиром Остапчуком я звернула увагу на те, що у свої 38 років після двох шлюбів, один шлюб зі своєю приблизно одноліткою, з якою він народив двоє дітей, а інший шлюб з реалізованою жінкою теж свого віку, після цього, після двох розлучень, Володимир Остапчук зробив висновок і обрав собі наступною партнеркою жінку, молодшу від нього на 16 років, і тут я взагалі нічого не хочу сказати, різниця може будь-якою, якщо люди є рівноцінними партнерами. Але, по-перше, жінка молодша від нього на 16 років, по-друге, абсолютно від нього фінансово залежна, і, по-третє, цнотлива. Ти обираєш собі партнерку за такими критеріями, відкриваючи для себе цей безмежний полюс того, що ти домінуєш над нею у всіх сферах свого життя, не кажучи вже про соціальний статус Володимира Остапчука і тощо, тощо, тощо. Ну, знаєте, на словах Іван Франко, Володимир Остапчук у цій парі, тому що малодосвідчена дівчина, у якої не було особливо глибокого досвіду спілкування з чоловіками, яка обрала для себе першим чоловіком Володимира Остапчука, не задумується стосовно того, чому він не обрав для себе партнерку хоча б ближче до себе у віговій категорії. Можливо, тому що дуже багато жінок дивляться на Володимира Остапчука згори вниз, не лише з висоти своїх підборів. Давайте ж подивимося, що ж ховається за таким вибором. Ну, я не буду жаліти Остапчука. Якщо дівчина більш успішна, ніж чоловік, вони, ну, чоловіки, вони починають комплексувати, чи їм ок, чи це... Чоловіки мають комплексувати, да? Чи це... ну, а хто, дівчат? Мені дуже подобається це запитання, яке звучить, чи комплексують чоловіки, якщо їхня жінка більш успішна. І Володимир Остапчук такий, а що чоловіки мають комплексувати? Він так уточнює, так ніби через хвилину не починає свою цікаву дуже відповідь стосовно успішності і критеріїв того, як мають взаємодіяти чоловік і жінка. Я особисто вважаю, якщо чоловік заробляє менше в стосунках, то це комплекс для чоловіка. Тобто він один із базисних критеріїв чоловічності, маскулинності, і чоловіка це забезпечувати родину. Якщо чоловік не забезпечує цю родину, робить це вона, то стривай. То це не питання, то це не зовсім тому. Чоловік. Стривай, перебиває Володимира його друг за столом. Питання було стосовно успішності, але у Володимира понеслось. Він відчуває свою чоловічність тільки коли заробляє більше, ніж жінка, тому що треба заробляти більше, ніж жінка, тому що якщо ти не заробляєш більше, ніж жінка, то що та тут не так? І коли його перебивають, Володимир починає нести ще більшу пургу. Якщо чоловік заробляє менше, то це тимчасово. Якщо він заробляє на постійній основі менше, то це проблема і жопа для чоловіка, бо він починає комплексувати. Чи це ок? Це ок, тому що їй потрібен просто інший чоловік. А якщо її влаштовує те, що вона має, і його влаштовує?
То він ма... то вона мамка, він синок? Yes. Є тільки два варіанти. Якщо чоловік заробляє менше, ніж жінка, то вона мамка, он синок, або їй потрібен інший чоловік. Інших варіантів Володимир Остапчук не бачить. І є дуже цікава відповідь на те, чому Володимир Остапчук так сильно переймається тим, щоб заробляти більше, ніж жінка. Тому що, зрештою, навіть ті, хто сидів з ним за столом, його перебували і, ну, трошки крінжували від того, що говорить Володимир Остапчук. Блін, ну слухай, ну насправді, ну ні, ну ми зараз так клішуємо всі ці штуки. Клішуємо ці штуки, але Владимира було не остановить. Він почав говорити про то, «Это же человек!» Не в цьому проблема. Жінка все одно, як би ми про це не говорили, але вона має відчувати чоловічність в стосунках. Це правда. «Это же человек!» Чоловічність має відчувати в стосунках, говорить Володимир Остапчук. Чоловічність жінка може відчувати тільки якщо вона заробляє менше, ніж чоловік. На думку Володимира Остапчука. І він вважає, що стосунки, в яких чоловік заробляє менше, це мамка і синок. Давайте подивимося на зарплату президента. Давайте так. Вимкнемо все, що пов'язано взагалі з антуражем Зеленського, візьмемо зарплату президента України і уявимо, наприклад, скільки може заробляти сценарист 95-го кварталу. Грубо кажучи, зарплата президента не така велика, а сценарист 95-го кварталу легко може заробляти більше. У шлюбі Зеленського і Олени Зеленського і Володимира, хто із них мамка, хто синок в даному розкладі? Ну, якщо взяти заробітки, да? Цей момент можна відкласти на тимчасовість. Але якщо взяти, ну, наприклад, я не знаю, професії, типу, жінка вирішила бути айтішницею, а чоловік хоче присвятити себе куховарству. І, наприклад, він не є супершефом в найдорожчому київському ресторані, а просто куховарить у якомусь середньому успішному ресторані в місті Києві, і жінка заробляє більше, то що, йому переставати куховарити і йти на високоплачуваному роботу, а їй припинити жити з тією людиною, якій подобається? Або, ну, давайте візьмемо, наприклад, якогось науковця українського, а з наукою у нас дуже великі проблеми, з зарплатами в українській науці дуже великі проблеми, але ви хочете розвивати українську науку, і цей чоловік длубає українську науку, а його дружина в цей момент дуже успішна гінекологиня. Так що, їм треба розлучатися, тому що Володимир Остапчук вважає, що це позиція мамка і син, бо у Володимира Остапчука насправді все пов'язано не в реалізованості, не в успішності обох особистостей, а в тому, у чиїх руках бабло сім'ї. Бо... І вона, окей, якщо вона так буде сильнішою, ніж він, а гроші – це теж сила, це ресурс, так, то вона буде відчувати його трошки і буває в сварках. Чоловіки як сваряться? Коли чоловіки сваряться і жінки сваряться? Коли розлучення відбувається, жінки маніпулюють дітьми, чоловіки маніпулюють грошима. Угу. І це теж певний тобі ресурс. Відніше. І якщо... Точно. За столом реально підйобують Остапчука. Він не усвідомлює, що відбувається. Він розповідає про те, що гроші – це ресурс і це спосіб давити на жінку. Жінка маніпулює дітьми, а я, Володя Остапчук, хочу маніпулювати грішми. І він про це говорить, і він говорить, що це нормально, що чоловіки маніпулюють грішми, жінки маніпулюють дітьми. Вибудовувати стосунки, в яких ти не хочеш маніпулювати своїм партнером, попри те, що ви приймаєте рішення бути разом чи не бути разом. Це дуже складна матерія для Володимира Остапчука. Він обирає робити ставку на гроші. А тепер повертаємося до його вибору жінки. Після двох шлюбів, після досить великого досвіду спілкування з жінками, чому він робить вибір в бік жінки, яка... Ну, по всіх пунктах не мала всього того досвіду, який є у нього. По всіх пунктах вона буде у нього вчитися. Вона буде здобувати цей досвід з його допомогою, в залежності від нього. Чому він це обрав? Чому він це обрав, а паралельно він говорить, що... І вона, окей, якщо вона так буде сильнішою, ніж він, а гроші – це теж сила, це ресурс, так, то вона буде відчувати його
трошки менше, і буває в сварках. Чоловіки як сваряться? Ти правда. Коли чоловіки сваряться, і жінки сваряться. Коли розлучення відбувається, жінки маніпулюють дітьми, чоловіки маніпулюють грошима. Угу. І це теж певний ресурс. Тобі видніше. І якщо... Точно. Тобі видніше, Володимиру, тобі видніше, чим ти збираєшся маніпулювати у свою сім'ї. Але це досить цікава тема, яка розкриває насправді зовсім не жінок. Вона розкриває комплекси Володимира, особливо зважаючи на його попередній досвід. І мені здається, що ми будемо далі продовжувати слідкувати за цим серіалом, тому що Володимир мені чимось нагадав Віктора Павліка, стосовно якого я ще в дитинстві, коли була територія А і була пісня «Яна, Яна, ти кохана дівчина моя, тільки будемо кохатися все життя, будемо разом я і ти, тільки трошки підрости», співав Віктор Павлік, і я вже тоді крінжувала від тексту. А потім, через 20 років по тому, Віктор Павлік одружився на 20-річній чи щось таке новій дружині. І наступна кожна дружина була все молодшою і молодшою. Мені здається, що у мене ще дуже багато років попереду для того, щоб відслідкувати подібний шлях у Володимира Стапчука, тому що щось мені підказує, що він теж таким шляхом може піти, тому що ну, легко ж домінувати над тими, над ким ти можеш домінувати за рахунок віку, за рахунок досвіду і за рахунок того, що ти обираєш собі партнера, який з самого початку, попри якісь фактори, є на іншій сходинці свого життя. Я в жодному разі не хочу говорити про те, що його дівчина не талановита, не цікава, там ще щось. В 22 роки всі ми маємо величезну кількість енергії. В чому можемо захопити набагато більше енергетично, в тому плані, що ми готові до різних авантюр, ми готові стартувати різноманітні проекти, ми не настільки насіджені на своїй сраці в своєму зручному житті, ти готовий змінювати своє життя з більшими ризиками. Але в будь-якому випадку такий вибір досить красномовно говорить про Володимира і про те, в чому він орієнтується на тому, щоб будувати стосунки з жінками. І найцікавіше, що коли Володимир обговорював тему грошей, я подивилася ще одну передачу, там прозвучала дуже цікава фраза. Мені хочеться, щоб ви почули цю фразу з-за кадру, кричала дівчина Володимира Остапчука, чи дружина, не можу розібратися, вона, по-моєму, вже його дружина. Одним словом, вона з-за кадру прокричала такі слова про гроші. Такого не було, що раптом завтра роботи не буде. Чим більше чоловік витрачає на жінку, тим більше грошей він заробляє. Це енергетика! Це енергетика! Чим більше грошей чоловік витрачає на жінку, тим більше він заробляє. Ну, якщо жінка для чоловіка спосіб заробітку, інструмент, з допомогою якого він заробляє, а в Росії, наприклад, ця історія дуже популярною є, ну, в Україні, мені здається, теж, але в Росії вона має дуже велику історичну тяглість, і нам повністю цю історію описала у своїй боярині Леся Українка, коли у тебе є дружина, яку можна підкласти під свого начальника, а потім начальник тобі дасть кращу роботу. І, в принципі, так були дуже довго побудовані соціальні зв'язки в Росії, і так вони продовжують будуватися. Багато можемо навести прикладів. Так от, ну да, тоді, якщо чоловік вкладає в свою дружину, він дійсно з нею більше заробляє. Якщо відштовхуватися від логіки тієї ж історії в боярині, розказаної Лесею Українкою. Але от це от енергетичні потоки і так далі, вони з одного боку на повному серйозі це видають в ефір, а з іншого боку в наступному ефірі Володимир питає. Що думають чоловіки про жінок, які дихають маткою і таке подібне? What? Ну, жінки, які, знаєш, оці... Я розумію, не. Що це... Я відправляю шматочок своєї ваги. Ну, коротше, я думаю, що це трохи їбанцой, дівчата. Так, да, є я така штука. Знаю, але... Щось не то. Такого не було, що раптом завтра роботи не буде. Чим більше чоловік витрачає на жінку, тим більше грошей він заробляє. Це енергетика! Це ведічні акції! Енергетика!
Так, енергетика чи трошки з єбанцой? Ну і зрештою закрити цю тему, і як сам закрив цю тему Володимир Остапчук, хочеться його словами. Де він говорить? Дівчата, ви молодці, ви заробляєте більше, ви круті. І дівчатам. Я дивлюся на бізнес-леді, які заробляють мільйони, я думаю, бляха, ну типу, я не дотягну. Ви, дівчата, круті, немає нічого проти, я до вас не дотягую, тра-та-та-та-та-та, говорить Володимир Остапчук, а ми згадуємо початок цієї теми. Якщо чоловік заробляє менше, то це тимчасово. Якщо він заробляє на постійній основі менше, то це проблема і жопа для чоловіка, бо він починає комплексувати. Чи це ок, тому що їй потрібен просто інший чоловік. А якщо її влаштовує те, що вона має, і його влаштовує? То він то вона мамка, він синок. Yes. А потім, ой, дівчата, ви заробляєте, я до вас не дотягую, тощо, тощо, тощо. І тут мені хочеться дати пораду додатково Володимиру Остапчукові. Тому що під час своїх передач він розповідає дуже багато про себе і говорить також про поради, які йому роздають інші люди. І, зокрема, він говорить про те, що дуже важливо, якщо ти йдеш в ресторан, залишати хороші чайові. Мене колись навчив, колись мій продюсер Сережа Перман, він колись сказав: Остапчук, ти публічна людина, що про тебе будуть думати люди, якщо ти не залишиш гроші чайові? Тому що люди, з якими ти працюєш, вони завжди бу-бу-бу-бу-бу-бу. Мені здається, що, Володимире, вам треба ще подумати про те, що окрім того, щоб залишати чайові, аби люди вас про вас погано не подумали, також треба думати, що вилітає з вашого рота. І, можливо, не робити передачі, в яких ви не є експертом, тому що, зрештою, потім прилітає. А я хочу завершити цей блок сьогоднішнього ефіру коротким відео, яке ви мені надіслали. І мені здається, це найкраще, що сталося після цього ефіру Остапчука, тому що, ну, зрештою, ми завжди перетворюємо все на мистецтво. І навіть такі ефіри теж. Не побриті ноги, не побрита піска, це неприпустимо для Остапчука. А на думку боді, все жіноча врода полягає в тому, що вона гладка. Ставлять нам оцінки, дві пусті кабінки, лізуть в інфопростір, а мозгів нема. Настя? А? Побрила ноги? Я не побрила ноги, Наталя. Нуль з десяти! Нуль з десяти! Я не бачу ваші ручки, хлопчики, побриті ручки, це ваші! Водичка!